Румунські фермери припинили блокувати рух вантажівок перед пунктом пропуску Віково-Десус, що навпроти українського пункту пропуску Красноїльську Чернівецькій області. Про це сьогодні повідомили телеграм-каналі Держприкордонслужби. Відтак, пропуск усіх транспортних засобів через цей пункт здійснюється в звичайному режимі, йдеться в дописі. Водночас фермери продовжують блокувати пункт пропуску Сірет, що навпроти українського пункту пропуску Порубне. Про це у коментарі Суспільному повідомив офіцер прес-служби Чернівецького прикордонного загону Костянтин Лісник. До черг, за інформацією, яку ми маємо від румунських колег, на напрямку пункту пропуску Порубне станом на ранок сьогодні це десь 400 вантажних транспортних засобів знаходяться в черзі з можливістю перетнути кордон в бік України. Все ж таки ми фіксуємо, що по напрямку пункту пропуску Порубне в бік України вантажівки з певною періодичністю заїжджають, натомість в бік Румунії рух практично відсутній.